Привіт, друзі! Я Тетяна Скупченко, автор проекту «Чародій», в якому кращі новорічні різдвяні програми презентують колективи з різних куточків нашої Миколаївської області. Ми запрошуємо і вас до цього дійства. З давніх давен в Україні віншування господаря у День Христа було дуже значним у Різдво Христове. А наша малеча з Баштанщини із задоволенням працювала над відтворенням обряду, про який чули від бабусь. Єднання поколінь є дуже важливим моментом у святкуванні зимових свят. Як зустрічають святий вечір на Баштанщині, вам розкажуть учасники театрального колективу «Настрій» з Баштанського районного будинку культури. Тож давайте переглянемо. Особливий, і в кожній родині його святкують по-різному, але дуже весело, цікаво і пізнавально. Ось і цього року Іванко та Оксанка прибули на новорічні свята до бабусі з дідусем. І сьогодні, готуючись до зустрічі свята, вони складають для себе слова нової щедрівки. Свідчи, Іванку, думай, як розпочнемо. Це ти у нас придумщиця і фантазерка. Але якщо хочеш, я розпочну. Давай, пиши. Щедрий вечір, добрий вечір. Уставайте, діду, з печі. Подавайте до стола, що там бабця напекла. Може, нічого давати, бо любили довго спати. Може, влітку в холодку ви лежали у садку та нічого не придбали? То нам вечір вам співати! Тише, Іванку, а то дідусь почує. Вечір близько, а нам ще треба потренуватися. А ти свічки сховала? Сховала. І дзвіночки також. Мені, Іванку, на віночках. Його кошик поклала. Виймати не будемо, а то дідусь почує. То ти хоч кошика відкрий, я лиш подивлюся. Ну добре. Ага, Ніки, ти їх із барвінків сплала? Так, з барвінку, та квітів безсмертника. Вони і засушені гарні, а щоб кращим був віночок, обвела його голубою, як вода, стрічкою, і дзвіночки пришила. Тобі добре, ти віночок отягнеш, а я? Для тебе я також віночок сплела. Тільки дзвіночки пришила на оцю жовту стрічку, ти її на шию одягнеш. А отой третій віночок для чого? Це для свічечок, його на святковому столі кладуть. Унучата! Ви тут, у хаті, а я думав, що ви на вулиці. Там у вікно, на небо дивимось. І кого ви там виглядаєте? Зорю. А чи скоро вона засвітиться? Та ще недовго чекати. А піди, ну подивись, Іванку, що там з-під подушки виглядає. Цікаво. О, рукавиці. Хто б це і міг туди покласти? Не знаємо. Може, бабуся поклала. Діти, діду, де ви є? Тут ми чуємо, чуємо. От і добре, що чуєте. А то свято на порозі, а ви час марнуєте. О, Іванку, молодець, вже й рукавиці знайшов. Бери на дитину он там на припічку горщика та постав біля снопика. Бабусю, а що там у горщик? Куття. А навіщо його туди ставити? То, діти, так треба. Біля хліба стоятиме, хліб родитиме. А пташка весною прилетить, звістку про врожай принесе. Бабусю, давайте його сама віднесу. Ні, дитинко, горщика має віднести хлопчик. Тоді чоловіки у нас не хворітимуть, а всі хвороби з хати тікатимуть.
А у нас із тобою і жіночої роботи вистачить. А ти, діду, чому сидиш? Та чекаю, поки ти мені калач дасиш. Треба ж до двору сходити, двір освятити. Отож бери Іванка, одягайте кожушки в сінях, та не забудьте ж соломи внести. Добре, бабусю. Ходімо, Іванку, добру справу робити. Тільки слід порогом вклонитися. А навіщо, дідусю? Це звичай такий. Перед святом Нового року пороги оживають, на людей чекають. Тож треба говорити: пороги мої пороги, рублені й тесані, маленькі й великі. Дозвольте з хати вийти, двір обійти, шану всьому віддати та до хати вертати. Не одному, а з гостями, щоб увесь вік були славними господарями. Ви, дідусю, прокажіть, а я за вами повторю. Добре, Іванку, слухай. Пороги мої пороги, рублені й тесані, маленькі й великі. Пороги мої пороги, рублені й тесані, маленькі й великі. Дозвольте з хати вийти, двір обійти, шану всьому віддати та до хати вертати. Дозвольте з хати вийти, двір обійти, шану всьому віддати та до хати вертати. Не одному, а з гостями, щоб увесь вік були славними господарями. Не одному, а з гостями, щоб увесь вік були славними господарями. Молодець, Іван. Ідіть з хлібом, а вертайтеся з миром та долею, щоб нового року діждатись, порогам вклонятись, а ще пороги. Любам водицю, щоб були свячені, з долею гожі та на місяць схожі. Ходімо, Іванку, добру справу робити. Бабусю, вони вітер до хати впустили. Ходи, вітре, до нас. Ось для тебе квас. На столі стоїть, з-під кришки виглядає та піну пускає. А ти, онучко, витри гарно стола, приготуй білу скатертину, будемо стола квітчати. Гарненько витирай. Бабусю, а чому столу така шана? Стіл не слуга, а господар у хаті. От тільки не дочекаємось дідуся з Іванком і разом це зробимо. А поки що викладай на ось цю тарілку пиріжки. Пиріжечки – дітки хліба святого, а хліб – син сонця і місяця. Як без тепла і води немає життя, так і без хліба не буде свята. А наш святковий хліб та калачі гарно спеклися. А ми зараз і подивимось. Ходімо. Справді, хліб вдався. Кажуть люди, як хліб спікся, так і рік зустрівся. Будемо в добрі, злагоді жити. Хліб зріс, не потріскався. Буде нам добре здоров'я. Десь Іванко з дідусем забарилися. То вони хату обходять, хліб по куточках кладуть, надламуючи із калача. А он бачиш, у хлівець пішли. Кусник худобі вломлять, пташці дадуть, навіть маленькій мишці покладуть. А навіщо дідусь Іванка рушником перев'язав, на якому хліб з хати виносили? Це ознака того, що вже всіх почастували. А тепер дідусь навіщось шматочок хліба на солому поклав, взяв сокиру та йдуть до саду. То вони пішли яблуні вишні рубати, бо цього року не вродили. Ой, бабусю, спиніть же, дерева не можна рубати. Заспокойся, дерева насправді не рубатимуть, просто їх полякають, промовляючи такі слова. Глядіть же, родіть же, рясно та вчасно, а не будете родити,
Будемо лихо чинити? Зрубаємо, порубаємо, у вогні спалимо, хліб калачі напечемо і людям понесемо. А тепер дідусь навіщось стовбури дерев обв'язує і щось говорить. То він і житніми перевесами обв'язує і просить місяця, аби їх оберігав та мороз їх не чіпав. То будуть добре родити наступного року. А тепер дідусь навіщось Іванка на руки взяв. Он, подивіться. То він просить його подивитися, чи не видно зорі зоряниці. А якщо Іванко добре запам'ятав, що треба говорити, як я його вчила, що зоря в гості збирається, в срібло, в злато вдягається, то одержить від дідуся подарунок. Ось уже беруть сіна та йдуть до хати. А зараз бери білу скатертину, будемо стола накривати. Добре, бабусю. О, гарний віночок. Молодець. Пошли, Боже, царство небесне, вічне панування в небі всім тим, що відійшли з нашого роду. А нам пошли, Боже, щастя, здоров'я, многоє літа. Щедруйте! Цікаво, що ж ви не приготували? Зараз побачимо. Щедрий вечір, добрий вечір, уставайте, діду з печі, подавайте до стола, що там бабця напекла. Може нічого давати, бо любили довго спати, може влітку в холоду ми лежали у саду, та нічого не придбали, тож навіщо ж вам співали? Наші любі внучата на печі не спали ми, а трудилися ні в року. До самого Нового року. Подарунки вам придбали, пироги вам напекли. Дякуємо, що заспівали. Гарну щедрівочку для нас склали. Тримай. Пустіть козу до хати, бо злегла. Не мати тій козі розгулятися, тісно в хаті. Пустіть до хати. Дай мої, будь
сидіть, та тільки ж добре співайте. Ой, козо, козо, козо небого, поскачи, козо, трохи немного. Поскачи, козо, трохи немного. Скачи, козуню, поля ворові, дай же здоров'я господареві. Дай же здоров'я господареві. Скачи, козуню, поля ворині, дай же здоров'я господарині. Дай же здоров'я господарині. Скачи, козуню, поля воринятам, дай же здоров'я господаринятам. Кланяйся хозяйці та їхнім діткам. Мяу, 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 господине, дайте ще й сала, щоб коза вика. Нема сала, миша крала. Не звикайте до сала, бо й нам мало. Пригощаю вас цукерками, що вам будуть до смаку. Щоб взялось вам, дітки, солодко і довго. А я для вас, дітки, зварила кутю. Зараз, зараз, почекайте. Дякую. Зі святої пшенички ще й меду додала, аби ви, дітки, росли, підростали, кутю варили, батьків все життя годували, такою ж смачною, як я вас пригощаю. Тримай. Дякую. Дякую. Прощавайте, дай Боже того року їжатись і вас пошачувати. Дай Боже. Старий рік минає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Починаючи з 25 грудня по 7 січня на Україні співають колядки, у яких оспівується прекрасне Різдво Христове. Взагалі, з давніх давен колядували хлопці, а щедрували – дівчата. У цей час молодь жартує, співає, танцює, розважається. Виступ старшої групи фольклорного гурту «Барвінок» ви вже бачили вчора. А сьогодні до вашої уваги дитячі цікавинки різдвяної обрядовості, які вам пропонують молодша група фольклорного гурту «Барвінок». Тож давайте переглянемо. По цьому дому, по веселому, чи дозволите колядувати? Колядувати дім звеселяти? Дозволяєте!
прийшли від хати і до хати українського села дівчата колядувати, і коза за нами йшла. Не хочу, не піду, все набридло на біду. Хоче мій конити сам, я танцюю, я співаю, всіх вас в хаті веселю, то побачу. Як це свято без кози? Моя кіско, йди сюди, все, що хочеш, все для тебе. Тут господарі панують, подаруночки готують, подаруночки для мене. Все-все-все для мене, one, two, three. Перше хочу спаталон, манікюр і підбір, масочку для шкіри, зачіску мені. Не сміши, я й так вже плачу. Не вигадуй, не мудруй, не сказала, не передуй. Друге, на Канарські острови. Відправляй мене туди! Ну, тебе вже занесло. Їсти краще у село. Третє. Що з тобою? Не сюди! Краще лікаря сюди! Лікаря! Лікаря! Що трапилось? Де пацієнт?
Сподобалося? А нам надійшла пора прощатися. А я нагадую, що завтра рівно о цій же порі ми продовжимо подорож. Подорож у світ казкових перевтілень та різних чар. І поведуть нас туди студенти Миколаївської філії Київського національного університету культури і мистецтв. Тож, шановні друзі, я дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі!